тобто є у нас інструмент, у нас гідравлічний, який працює від маслостанції на режим. Оце режимає і стискає. Саме святе свято, яке, мабуть, зараз у нас є на сьогоднішній день в нашій Україні. Тому, звичайно, ми святкуємо кожен день. Збираємося з друзями, збираємося з побратимами. Я вітаю всіх українців з цим святом. Хочу побажати нашим захисникам здоров'я, удачі, успіхів, всього самого найкращого і слава Україні! На нашому міжнародному фестивалі «Радість» сьогодні можна знайти майже все, тому що у нас є і байкери, які катають діточок, у нас є мотузковий парк, у нас є локація відеопривітань, де всі діти і дорослі можуть залишити привітання для наших військових. Ми потім змонтуємо відео і відправимо нашим хлопцям. Також у нас концерт неймовірний, тут і ветерани, і волонтери, і сім'ї військових виступають з району, з нашого міста. Вчора вже не буде, а завтра вже може не настати. Це правильно, друзі. Так що кайфуйте від життя вже сьогодні. Демонструю, що відбувається з людським організмом під час навантажень. Красава! Красава, Саня! Ай, надо зважитися. Сьогодні це є національним рекордом України, тому що теж до мене його ніхто не робив. Будь ласка, їх, хто є охочі, можете спробувати. Сьогоднішній рекорд я присвячую захисникам і захисницям нашої України, які віддали життя за те, щоб ми сьогодні з вами тут зібралися і подивилися на це сумасшествие, що я зробив, ну я іначе не можу сказати. Я дуже пишаюся, він захисник, він був на війні. Я ним дуже-дуже гордюся, він дуже золотий, він дуже добрий, щирий.
Це душа, душа. У нього дуже багатько друге, дуже пишаюся ним.